Люди у військовій формі розклали зброю та медичне спорядження просто у холі Ковальської міської ради. Так, працівники муніципалітету проходили навчання з військової підготовки, цивільної оборони та захисту. Провести навчання запросили членів громадського формування «Бух» на чолі з Олександром Калюжним, адже усі вони мають бойовий досвід і, як ніхто краще, можуть поділитися знаннями та практичними порадами. Ініціаторами заходу виступила Ковальська міська рада. Живемо в такий час і маємо таких сусідів, з якими треба бути завжди готовими. Ну, тобто, треба готуватися до найгіршого. Звичайно, що ми всі розуміємо, що це такі максимальні сценарії, але якщо ми будемо більш готові, то цей сценарій буде ще більше неможливим. Працівникам міської ради розповіли про основи медичної допомоги та показали, як поводитися зі стрілецькою зброєю. Парамедик Святослав Савич наочно продемонстрував, що має бути в аптечці та чому важливо вміти надавати саме домедичну допомогу. Якщо це в надзвичайних умовах або в бойових умовах, швидка допомога не має можливості швидко дістатися до пораненого, а ви якби стали свідком там, чи аварії, чи можливо якихось надзвичайних ситуацій, чи військових дій, ви можете надати допомогу в першу чергу як собі, так і якійсь людині, яку ви побачили, або знайомій. Важливо вміти правильно зупинити кровотечу та забезпечити прохідність дихальних шляхів. Серед основних засобів в аптечці мають бути знеболювальне, кровоспинні засоби, бинти, рукавички, ковдра та оклюзивні наклейки, які застосовують, якщо у пораненого пробиті легені. Чиновникам та депутатам показали, як обстежити непритомну людину та підготувати пораненого до евакуації. Якщо я десь за укриття можу людині кинути карабін і до нього не лізти, людина при свідомості, вона може, наприклад, під собою, от просовуємо під собою, людина може просунути під собою і знайти любу петлю, і собі просто от клац і до побачення. І якщо я за укриттям, у мене є 8 метрів до людини, і я можу в будь-якому випадку сам чи з кимось людину здергнути з місця. Проводити такі заходи дуже важливо, переконані учасники навчання. Дуже багато нового. Процелокс, наприклад, який не можна відкривати ротом, тому що ти можеш померти. Ну, дуже багато таких нюансів, про які хочеться ще почитати десь окремо. Правоохоронець в минулому, а нині начальник відділу міської ради Андрій Шуляр запевняє, хотів би пройти подібне навчання в польових умовах. Показали спеціалісти, були учасники цих бойових дій, як користуватися автоматом, правильне нього тримання автомата в бойових ситуаціях, при походній зупинці, при стрільбі з коліна, лежачи. Поділитися своїми знаннями та навичками, здобутими в бою, члени громадського формування «Бух» можуть з усіма охочими. Ольга Коновалова, Микола Гусар для «Інсайдер Медіа».